ранку. Ми з України, дівчата і хлопці своєї країни, юні, вродливі, замріяні, вітрами тривоги по світу розвіяні. Єднає нас віра, тверда в перемогу. Добра звістка, мов голуб, прилине, розвіє тривогу. Друга школа, Тернопільський край, Козівщина. Тут наш дім, рідне все, наша мала батьківщина. З року в рік у цій школі мужніли, зростали. Нас тепер 22. Ми стали її випускниками. Шкільні роки минули, настав час прощатись. І крила для злету, мов птахи, розправляти. Щоб мети здобути і того, що навчили, не занедбати. Добрі слова на прощання ми хочемо сказати. Хотілося, як завжди, очі в очі, з рук в руки, як ми звикли у школі на протязі 11 років. Останній дзвінок, випускний, тести і вступи. Весна, юність, усмішки, схід сонця. Все літо чекали мантри, грами, лісами, адат, кіно, каток. Усе це було з нами, лижня і плавання, були і навчання, а після модулів розваги і чаювання. Щось вчили, щось не вчили, виступали, заняття додаткові, дозно нас готували. Було цікаво, весело, так класно, але війна, як всяке лихо, увірвалась так невчасно. Були в нас мрії, плани, сподівання, комусь хотіло 200 балів, а хтось мріє про кохання, світи барва, юності і щастя. Тепер ми знаємо, мир – справжній облік щастя. Лютий. 24. Ще хтось спить. Летять ракети, перші вибухи і смерть. Наше життя змінилось в одну мить. Війна. Повітряні тривоги. Перші жертви. Знов дистанційне, перерване сиренами не раз. У місті блокпости, колони втікачів зі сходу. І перші добровольці йдуть повістки по руках. Здавалось, страшний сон, та це триває досі. Мій тато і Олега серед перших, хто пішов на фронт. Не знаю, де він, як, але пишаюсь, люблю і чекаю. Бо він один, мій тато, мій найкращий захисник. До нього кожен день думками я звертаюсь. Пишаємося кожен, дякуємо, Збройним силам всім, кого ми знаємо, хто нам невідомий, за те, що вчились у ці дні і маємо свій дім, що страх бути обстріляними нам невідомий. Мій тато, брат, і ще багато їх батьків, братів, сестер, побратимів, які сьогодні на передовій захищають нашу Україну. Втрати на війні, як особисті драми, вони – герої, їм Господь бере раю відчинив. І співчуваємо тим, хто рідних і домівків втратив, хто переселенець в іншому куточку світу, тихо собі осів. Схиляємо голови перед всіма людьми жертвами, доброю волі, хто волонтерить, ризикує, віддає, приймає з усіх куточків світу, зичить нам кращої долі. І на усіх фронтах надійний тил тримає. Ми вдячні любим мамам і татусям, що світ дитинства нам щасливий дарували, захищали нас ціною власного життя, щоб від війни ми якнайменше постраждали. Наставникам ми вдячні, дирекції, учителям, котрі навчали нас очно, дистанційно. І так хотіли ви найкраще навчити нас. Те, що в житті важливе, що потрібно. У кожного з нас перша вчителька одна. Та ми тут з різних шкіл країни, тому їх у нас багато. Тож нашим любим, рідним, першим вчителям, на жаль, сьогодні без квітів, шана, любов і подяка. І класні мами різні в нас були, але в цій школі клас була одна незмінна. Бадьора, життєрадісна, натхненна, як завжди. Вам дякуємо, Ольга Несторівна, наша порадниця і друг, і керівничка. Ми вдячні всім, з ким 12 років в школі провели, хто тут робив наше життя наповнене і цікавим. Хотів нас бачити успішними, щасливими людьми в нашій Україні під синьо-жовтим стягом.
Життя онлайн, реальної війни, хоч хтось далеко, духом ми єдині. Німеччина і Польща, Південь, Схід. Сьогодні, як ніколи, ми Україна. Щоб так було, і стяг наш над країною всією, майорі, молімося за наших воїнів, за нашу Україну. Щоб закінчилась війна, і кожен повернувся у свій дім. Щоб був цей дім і було в Україні. Слава Україні, бо з нами правда, воля, світ увесь. Бо з нами Бог, і з нами перемога. Ми віримо, воскресне Україна, як Христос воскрес. Воскресне Україна, втім сумнівів нема. Нам берегти своє, піднести із руїн. І пам'ятати, кожна жертва була не дарма. Зводити наш спільний український дім. Хай все, чого вчили в школі, дасть гідні плоди. А дні війни стануть ще одним гірким уроком. Україна понад усе, і з Богом треба завжди йти. В цей непростий час хай впевненими будуть ваші перші самостійні кроки.